В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. На території обслуговування головного управління патрульної поліції Хмельницької області в ніч з 8 на 9 у Хмельницькому виявлено двох водіїв, що керували з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 33 порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 48 викликів. Більшість з них – порушення тиші, розпивання алкогольних напоїв, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. Карантин у школах Кам'янця-Подільського триватиме до кінця цього тижня через перевищення захворюваності на ГРВІ та грип на 8,1%. Повністю відновлять навчальний процес, коли відвідуваність учнів навчальних закладів сягне норми. Про це повідомив заступник міського голови Кам'янця-Подільського Вадим Савчук. Виставка робіт учнів мистецьких шкіл Хмельницького «Різдвяна феєрія» сьогодні діятиме останній день. Як розповів директор Хмельницької дитячої музичної школи номер 3 Володимир Богуцький, на виставці презентовано 302 роботи. Серед них різдвяна іграшка, мережевна ветинанка, колективна робота. Це роботи вихованців мистецьких шкіл нашого міста, їх у нас налічується 5, і школи іконопису Нікаша. Техніки використовувалися, ну, із паперова пластика була, глини, із глини, скульптури і м'яка іграшка. Це такі техніки, які застосовували наші діти при виконанні цих робіт. За словами Володимира Богуцького, участь у виставці взяли вихованці віком від 6 до 16 років. До обласного етапу конкурсу «Вчитель року» готується переможниця першого міського етапу. Нею стала вчитель початкових класів Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 Ірина Бігус. За її словами, конкурс відбудеться 20 січня. Конкуренцію їй складуть 12 учасників з різних районів Хмельниччини. Готуємо багато матеріалу. Теоретичні матеріали з питань інклюзії, теоретичний матеріал, який стосується також нововведення нової української школи, тому що зараз ми застосовуємо дуже багато нових методик, які пропонуються, застосовуємо тільки з першокласниками, але і з третьокласниками, з другокласниками, скрізь, де ми працюємо. Тому підготовки багато. Четверо спортсменів з обласного центру готуються до турніру з тхеквондо, який пройде в Анталії. Про це розповів президент Хмельницької федерації тхеквондо Сергій Пісоцький. За його словами, змагання проведуть у лютому. Зараз юніори активно тренуються. Турнір президента Всесвітньої федерації, де будуть розігруватись ліцензії на чемпіонати світу і Європи. В Анталії, яка підготовка вже почалась, я думаю, що ми покажемо, що ми зможемо взяти ліцензію. Да, це буде тяжко, це буде непросто, але у нас є цілі, ми будемо мета і будемо йти до неї обов'язково, бо перше і головне в цьому житті – це перемога. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. До побачення.